В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. У зв'язку з високою ймовірністю лісових пожеж Кабінет міністрів України переніс початок сезону полювання на пернату дичину із середини серпня на початок вересня. Можливість такого розвитку подій обговорювалася у середовищі мисливців уже кілька днів, але сьогодні про це офіційно повідомив голова Державного агентства лісових ресурсів Віктор Сівець. Рішення викликало невдоволення мисливців, і вони провели пікетування у Києві Кабінету міністрів на місцях облдержадміністрації. Головна вимога – розпочати сезон полювання у попередньо визначений термін. Не стала винятком і Рівненщина. Близько півсотні мисливців пікетували вранці обласну державну адміністрацію. Загалом же, як нам повідомили, в управлінні лісового господарства на Рівненщині налічується майже 8 тисяч активних мисливців. При цьому на пернату дичину зазвичай полює менше половини. Усі навколомисливські аргументи збирав Роман Свирида. Під стінами облдержадміністрації пікет. Мисливці Рівного та області виступають проти рекомендацій Кабінету міністрів перенести початок мисливського сезону на пернату дичину на невизначений термін. Кажуть, таке рішення влади не обґрунтоване. Мисливський сезон в Україні повинен був розпочатися 13 серпня. Втім, декілька тижнів тому, після масштабної пожежі у Нікітському ботанічному саду в Криму, уряд видав розпорядження обласним адміністраціям вжити заходів щодо перенесення терміну відкриття сезону полювання до окремого розпорядження Кабміну. Причина – висока ймовірність лісових пожеж. Можливою датою початку сезону називають 3 вересня. Втім, мисливці таким рішенням не задоволені. Полювання відкривається на болотну логову дичину, і мисливці їдуть не в ліси, а їдуть в болота, їдуть на поля. І я рахую, що такий, скажімо, аргумент, він абсолютно безпідставний. В обласному управлінні лісового та мисливського господарства зауважують, більше половини усіх боліт, де полюють на пернатих, знаходяться саме в лісовій місцевості або поблизу торф'яників. Тому у спеку ймовірність пожеж зростає в рази, адже практика показує, що часто ті, хто називає себе мисливцем, але по суті ним не є, з вогнем поводяться безвідповідально. В зв'язку з тим, що мисливці, коли знаходяться в лісових масивах і проводять полювання, дуже часто буває, що розводять багаття і коли можливий повтор гарячої пори, знову буде спека, дуже висока ймовірність того, що знову можуть бути пожежі. З початку літа в лісах України вже сталося більше тисячі пожеж, в яких пошкоджено понад 600 гектарів насаджень. Цього року ліс вже горів і на Рівненщині, у Рокитнівському районі. Мисливці ж вважають свої аргументи більш вагомими. Ми спланували так само відпустки з родинами, все. Планували, поплатили гроші, побрали відстрільні карточки, взноси попроплачували. По суті, все мисливське господарство тримається тільки на мисливцях. Держава майже нічого не дає, так. Тобто кормляться звірі за наш счет, гнізда робляться за наш счет, столинці виставляються за наш счет. Ми за це все платимо, а нас просто не пускають. Якщо нам не відкриють полювання, ми підемо, здаємо відстрілки і тоді потерпає мисливське господарство України. Такий варіант розвитку подій абсолютно цивілізований і законний, але невигідний власникам мисливських угідь. Інший шлях – прийняття рішення про відкриття сезону полювання у попередньо визначені строки на рівні області. Але, щонайменше, це має входити до компетенції керівництва краю. Крім цього, для такого рішення мають бути вагомі підстави і готовність місцевої влади покласти відповідальність за ймовірні пожежі та наслідки на свої плечі. Сьогодні мисливці передали в облдержадміністрацію листа з вимогами та проханням у зустрічі з очільниками краю. Все рішили? Питань немає, відступати від полювання не будемо. Якщо до кінця тижня реакції на звернення не буде, мисливці обіцяють знову провести пікет, вже масовіший. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Як стало відомо дню, свої вимоги мисливці передали у відділ звернень громадян облдержадміністрації. І юристи уже проводять правову оцінку рівня компетенції прийняття відповідного рішення.
А на комунальні дороги зі спецфонду області планують виділити 21 мільйон гривень. Також на ці потреби передбачена субвенція із державного бюджету у розмірі 61 мільйона. До переліку об'єктів, які сьогодні погодили на бюджетній комісії, увійшло 600 доріг. Роботи з їх облаштування, запевняє головний будівельник області, уже розпочато. Зокрема, уже освоєно понад 10 мільйонів гривень. Також значну суму коштів, майже 12 мільйонів, виділено на ремонт доріг Рівного. Решту грошей поділили на найбільш важливі об'єкти області. Оскільки Кабміном було в нас забрано 15 мільйонів 200 гривень назад цієї субвенції, то ми змушені були пропорційно до зменшення цієї суми перерозподілити ті видатки, які в нас залишилися. Коригувалися в першу чергу за рахунок зменшення можливого об'єму виконання робіт на чітких дорогах. Першочергово ми теж вибрали дороги, які рекомендували нам сільські ради і голови районних рад, і голови районів. Дороги до кладовищ, до під'їздів, де транспорт ходить, до населених пунктів, які дороги знаходяться сьогодні в поганому стані. Чи оживуть рівненські довгобуди? Представники державної іпотечної установи під час зустрічі із представниками банків та забудовниками розповіли власний рецепт реанімації будівельної галузі. Система проста – іпотека фінансує банки, а ті, у свою чергу, дають кредити на будівництво житлових об'єктів. Тетяна Бобрікова була присутня. Каже, і банкіри, і будівельники почули одні від одних не зовсім приємні речі. Але говорити про те, що запропонований механізм відразу зацікавив учасників зустрічі, не можна. Рівненські довгобуди вже давно мулять око усім, в тому числі й чиновникам. В області простої 51 довгобуд, на завершення яких коштів немає. Допомогти підтримати будівельну галузь інвестиційними вливаннями мала на меті нарада із забудовниками та представниками державної іпотечної установи. Для того, щоб в дійсності наш будівельний комплекс міг запрацювати, і в першу чергу ті об'єкти, які сьогодні болючі в нас є, житлового будівництва з високим ступенем готовності ввести їх в експлуатацію і далі по розвитку нашого будівельного комплексу. Представники державної іпотечної установи кажуть, завдяки новій програмі кредитування в Україні вже вдалося завершити 5 довгобудів. Умови прості, ставка в 11% річних та високий ступінь готовності об'єкта. Поступово цей процент відсоток був знижений до 50%. Але на сьогоднішній день ми розглядаємо навіть об'єкти і проекти, які мають ступінь готовності нижче 50%. Ми розглядаємо ті об'єкти, здача яких планується або в поточному році, або в наступному 2012 році. Державна іпотека надає перевагу тим, хто здійснює кредитування забудовників та фізичних осіб за ставками не вище 15% річних. Але нова програма не викликала інтересу ні у представників банків, ні у забудовників. Банкіри закидають будівельникам ненадійність, ті у свою чергу жаліються, що банки не надають іпотечні кредити під заставу майнових прав. Нема ні надійного забудовника, який би міг брати ці кредити, і з впевненістю банк відносився до цього, що він повернеться. Тож теж відноситься і до фізичних осіб, які є потенційними власниками того житла. Банкам вигідно, що є там застава в 2 або 3 рази, дають кредити, а от фонд фінансування, щоб іпотеку давати, щоб кредитувати людей на цього. Оце якщо поки ми іпотечне кредитування не здвинемося, можна казати, що будівництво не здвинеться. 26 довгобудів в області готові на 30%, тож підпадають під умови державної іпотеки. Але завершити їх за таким механізмом вдасться лише тоді, переконані і забудовники, і банкіри, коли Нацбанк відмінить постанову, яка забороняє надавати фізичним особам кредити під заставу майнових прав. Тетяна Бобрікова, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». І як стало відомо наприкінці дня, троє забудовників уже зголосилися співпрацювати із державною іпотечною установою. Відтак, щонайменше на 3 довгобуди в області найближчим часом стане менше. Після тривалих дощів сільгоспвиробники Радивилівського району знову вийшли у поле. З початку жнив тут зібрали урожай на 46% площ. Обмолочено понад 8 тисяч гектарів сільгоспугідь, з яких майже половина – зернові культури, інша – ріпак. Середня урожайність зерна у Радивилівському районі становить 37 центнерів з гектара, що є одним із кращих показників в області. Ріпаку тут намолочено майже 10 тисяч тонн, при середній урожайності трохи більше 20 центнерів з гектара. У господарстві
господарствах району працюють від 30 до 40 комбайнів. Разом з цим селяни розпочали і підготовку ґрунту під посів озимини. На Рівненщині зросла кількість гострих кишкових інфекцій. Загалом з початку року захворіло майже 600 жителів області. Окрім того, було зафіксовано більше 100 випадків сальмонельозу. Лікарі кажуть, підхопити кишкові інфекції найлегше у спекотні дні. До захворювання найчастіше призводять немиті овочі та фрукти, а також споживання некип'яченої води. Про те, як залишитися здоровим, дізнавалася Людмила Усік. Перший симптом будь-якої кишкової інфекції – розлад шлунку. Більшість людей на нього майже не зважає, хоча це може бути початком небезпечної хвороби, навіть холери. Ми маємо ріст захворюваності всієї групою кишкових захворювань. Якщо за перший квартал 2010 року ми з вами говорили, що ми мали зниження, а в цьому році маємо ріст захворюваності. І, звичайно, ріст захворюваності відмічений по всіх інфекційних захворюваннях. Значить, це сальмонельозна інфекція, це шигельоз, чи гастроентероколіти, токсикоінфекції. Надзвичайно вразливі до кишкових інфекцій діти. Граючись, вони беруть до рота іграшки з підлоги або їдять немиті фрукти. Граючись з іншими дітьми, граючись з тваринами, просто повернувшись з вулиці, вони в першу чергу повинні помити руки. І такі навчання батьки можуть проводити з дітьми в такій досить ненав'язливій ігровій формі, але не забувати це робити кожен день. Особливо небезпечними влітку є всілякі масові застілля. Саме неправильно приготовлені яйця чи м'ясо найчастіше призводять до отруєнь. Медики радять, аби з весілля не потрапити на лікарняне ліжко, слід ретельно обирати заклад, де пройде святкування, та кухарів, котрі все готуватимуть. Також не можна залишати страви на сонці, адже збудники хвороби розмножуються дуже швидко. Найкраще менше страв і менше людей запросити, але зробити так, щоб у них у пам'яті залишилось тільки позитивне, запам'яталося з того весілля. І щоб молодий і молода в інфекцію не потрапили. При перших симптомах кишкової інфекції слід одразу звернутися за медичною допомогою. Також потрібно прийняти сорбенти, пити велику кількість води та утриматися від їжі. Голод – слабе місце, шлунково-кишковий тракт, де є патологічний процес, не можна навантажувати харчами. От. Тому треба на 8, 10, 12 годин нічого не вживати з харчових продуктів, наскільки то можливо. І другим постулатом важливим є це дозоване пиття. Цього року в області кількість кишкових інфекцій та отруєнь збільшилась майже на 30%. Найбільше хворіють жителі міст та діти віком до 4 років. Але запобігти хворобі, кажуть лікарі, досить легко. Потрібно в першу чергу дотримуватися правил особистої гігієни. Людмила Усік, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Сьогодні телеканал «Інтер» оголосив список міст учасників проєкту «Майданс-2». У другому сезоні танцювального шоу візьмуть участь команди із 12 міст і регіонів. Серед них і Рівне, яке разом зі Львовом та Чернівцями представлятиме західний регіон країни. В ефірі каналу проєкт стартує на початку вересня. Тим часом учасники танцювальної студії «Нуево» дотримуються дещо іншої філософії. Вони вважають, що танці – це не спорт, а стан душі. Вони навіть винайшли власний термін – соціальні танці. Що вони собою являють, бачив Максим Коломис. Свої танці учасники студії «Нуево» називають соціальними. У цьому криється їхнє основне завдання – не стільки загартувати людину фізично, скільки допомогти їй позбавитися від внутрішньої напруги, накопиченої впродовж робочого дня. Основна направленість соціальних танців – не спортивна. Тобто принципи вище, швидше, сильніше тут не діють. Головне – допомогти конкретній людині розслабитися і відчути упевненість у власних силах. Людина, коли танцює, вона включається в якісь такі природні такі сили, і саме ці такі мелодії, які такі ще трошки й древні, а потім вони оброблені на сучасний манер, вони дають такий певний терапевтичний ефект. На перший погляд все просто. Ніяких запаморочливих рухів соціальні танцюристи не виконують. Натомість їх вчать розкривати в собі енергетику, яка потім здатна суттєво спростити життя. Ходиш після роботи втомлений, і тут потанцюєш, вже втома вся пройшла, хочеться ще йти десь танцювати, гуляти.
Основними стилями у студії Нуево є аргентинське танго та сальса. Те, наскільки це пластично і легко, можна буде побачити на спеціалізованих вечірках, званих сальсотеками, які соціальні танцюристи обіцяють систематично влаштовувати, починаючи з осені. Максим Коломис, Сергій Савта, інформаційна програма «День». На цю годину у мене все. Підсумує події сьогоднішнього дня мій колега Юрій Савчин. Серед іншого він розповість і про таке. Мисливці Рівненщини пікетували облдержадміністрацію. Причиною невдоволення стало перенесення Кабінету міністрів початку сезону полювання на пернату дичину. Чи оживуть рівненські довгобуди? Представники державної іпотечної установи під час зустрічі з представниками банків та забудовниками розповіли власний рецепт реанімації будівельної галузі. Кишкові інфекції атакують. Аби вберегтись, лікарі радять частіше мити руки та дотримуватись всіх правил приготування їжі. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. На все добре. Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.